Розкрадання в Міністерстві оборони вирок від рахункової палати. Мене звати Назар Мухачов, Ви дивитесь Ютуб канал свій до свого по своє. І в цьому відео я хочу прокоментувати результати аудиту рахункової палати, аудиту витрати бюджетних коштів Міністерством оборони України. Це результати, результати надзвичайно вражаючі насправді, і по суті, вони говорять про трагедію певну. Але давайте про це трошки згодом. Для того, щоб нічого не пропустити, я власне кілька фрагментів зачитаю. Але перш ніж перейти до тих фрагментів, наголошу. Це результати виключно за перше півріччя 2023 року. Це насправді дуже важлива деталь, і трохи пізніше я поясню, чому. І так, Міністерство оборони не вивчало ціни на харчі. Просто застосовувало індекс інфляції. Що це означає? Це означає, що свої фірми-постачальники, а там всі свої, які частину завищених цін, очевидно, у вигляді конвертів і чемоданів повертали наверх Резнікової компанії, я так підозрюю, що і Єрмаку і Зеленському. Вони отримували привілеї. Якщо в 2022 році постачали по завищених цінах, то в 2023 році до тих самих цін, які вони ставили, просто було застосовано індекс інфляції, тобто він, вони трошечки зростали. Не йшла мова про вивчення реальних ринкових цін, де закупити дешевше, щоб зекономити мільярди. Саме мільярди. В результаті харчування вийшло на 30% дорожче, ніж відповідні ринкові ціни. Харчування кожного військовослужбовця. В нашій величезній зараз армії в умовах повномасштабної війни 30% на кожному е, військовослужбовцю Збройних сил України. Це насправді дуже важливо. Причому це набагато дорожче, ніж Служби безпеки України і в Національній гвардії. Це, хоча насправді, за великим рахунком того харчування і потреби, все абсолютно одинаково. І по суті, досить часто, грубо кажучи, в сусідніх окопах люди живуть. Але міноборони на 30% дорожче. Далі 7,4, 7 мільярдів і 400 мільйонів гривень можна було зекономити на завищених цінах. Тільки за перші півроку 2023 року. 7,4 мільярди. І згадайте при цьому, як всі скидаються, купляють. Машини, дрони, там ще щось і так далі. Та все в принципі, навіть зараз продовжується десь вишуковувати каски, не кажучи вже про речі з розряду прицілів, там і ще чогось. З 409 найменувань, які купувало Міністерство оборони в першому півріччі 2023 року, 75% не мають практичного застосування ні в стаціонарних їдальнях, ні в польових. 75% по суті зайвих речей, зайвих витрат, які можна було не е, робити. Тут мова насправді не йде про 75% від всієї закупівельної суми, очевидно, тому що найбільше витрачається власне на самі харчі. Ну а харчі очевидно, що використовуються в, в усіх їдальнях, і в стаціонарних, і в польових. Але 75% зайвих найменувань. І хтось же ж на цьому собака заробляє під час війни. Не враховували, ну це фактично мова йде, і прямим текстом в рішенні аудиту Рахункової палати вказано, що взагалі не враховувалися реальні потреби Збройних сил України. 7,4 мільярда за перші півроку 2023 року. А тепер я поясню, чому я фіксую увагу, що це саме перше півріччя 2023 року. В січні 2023 року журналіст Юрій Ніколов опублікував власне інформацію про по суті багатомільярдне пограбування Збройних сил України про закупівлю скандально відомих яєць Резнікова по 17 там і так далі. Січень 2023 року. Тобто, мова йде про те, що на 7,4 мільярда. Переплачено вже після цих розслідувань. Там потім було ще декілька розслідувань, але це ще не все. Насправді, після публікації Ніколова, після цього всього скандалу, цієї всієї хвилі протестів, ціни по вже укладених контрактах знижувалися, знижувалися суттєво інколи вдвічі, виходячи з додаткових угод. Це перше. І друге, після того, коли було прийнято рішення, що не військові закупівлі можна не засекречувати і публікувати в системі Прозоро, знову відбулося зниження. Тобто, після двохразового зниження ціни в першому півріччі міністерство оборони пограбувало державний бюджет, фактично оборонний бюджет України на 7,4 мільярда гривень. Після тих всіх скандалів і так далі, ви собі гавкайте. А ми будемо далі заробляти. І Резнікова дійсно ще й після того, як зняли з посади міністра, ще й попробували втулити послом до нашого найбільшого стратегічного союзника Великої Британії. Це просто пісня. 7,4 мільярди. Але тепер це після двохразового зниження цін. А що відбувалося в 2022 році? Чи є результати такого аудиту? Як тоді закуповували, по яких цінах тоді закуповували. Якщо через пів за півроку 2023-го, після всіх скандалів і після двох знижень цін, обікрали на 7 мільярдів 400 мільйонів гривень. Там же ж розміри були, очевидно, не менші, ніж 7,4 мільярда за півроку. І після того, чого ж це західні партнери хочуть аудиту, куда допомога витрачається і так далі. Напевно, їм пороблено. Всі одні агенти Кремля позбиралися. Ну це я навіть не знаю. Це ж насправді це рішення рахунку, це, цей акт рахункової палати щодо аудиту витрати бюджетних коштів Міністерством оборони. Це ж насправді вирок всій системі. Тому що ви думаєте, що в інших міністерствах чи в інших будь-яких органах закупівлі інакше відбуваються. Серйозно? Якщо на армії стільки крадуть, то там в відсотковому значенні крадуть не менше. Туди ще й увага не така прикута, як на армію, коли Україна обороняється від потужного екзистенційного ворога Московії. Ви уявляєте, який цинізм? Це реально вирок всій системі управління, кланово-олігархічній системі, яку я завжди називаю внутрішнім ворогом, тому що вона і є ворогом українців. Тому що держава Україна, влада в державі Україна знаходиться в руках ворогів українців. І насправді, ну це вже тільки сліпому і дурному не видно. Але це ще не все. Рахункова палата достатньо цікавий орган, і він один з небагатьох, а можливо, майже єдиний орган, який відповідно до Конституції має повноваження перевіряти витрату бюджетних коштів. І увага! Впродовж останніх півроку не сформовано повний склад Рахункової палати і не призначено його голови? Знаєте чому? Тому що на рівні Верховної Ради ці всі процеси блокує зелена монобільшість, партія зелених слуг неукраїнського народу. От такі результати. Чого ж це вони його блокують? Чи не пов'язано це якось з тим, що можна ще багато чого перевірити? Держзакупівлі, закупів, витрати бюджетних коштів на будівництво доріг, там і, так далі, і так далі. На ці всі насправді закупівлі за завищеними цінами на бруківку, на асфальт і на все інше, що, м'яко кажучи, другорядне в умовах повномасштабної війни. А от не призначають і все. От така ситуація. І хто ж за це відповідальний? Як ви думаєте? Хто Резнікова тримав на посаді так довго? Хто контролює Зелену монобільшість? Певно, Зеленський і Єрмак тут взагалі ні при чому. Чи при чомусь? І в темі, і в долі. Чи не в темі, але в долі. але це ж не може бути. Чи не в долі, але в темі, але це ж теж абсурд. А для чого тоді покривати такі речі? Так хто ж винен? І це, по суті, трагедія українців. Це без перебільшення це трагедія, тому що в умовах війни, коли ми, по суті, живемо завдяки західній допомозі, тому що ті дегенерати все розкрадають, здійснюють розпродаж української землі і надр, вбили реальний сектор економіки ще насправді до повномасштабного вторгнення. І от таке відбувається: внутрішній ворог мусить бути знищений, інакше перемоги над зовнішнім, і навіть успішного протистояння зовнішньому ворогу просто бути не може. А це рішення Рахункової палати це зайве тому підтвердження. Ось така інформація. Прошу вас її поширити, прошу вподобати, прокоментувати. Це дуже важливі, хоч прості, але надзвичайно важливі інформаційні кроки, тому що з вашою допомогою це відео і ця інформація попаде до більшої кількості українців. А нам потрібно будити всіх. Тому що зараз дійсно стоїть питання виживання українського народу, виживання в умовах найбільшої війни на планеті після моменту закінчення Другої світової війни. Тож прошу вас про інформаційну підтримку. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.